коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми були на місці, ми були в селищі, це була нічна пора. Ось дружина мене розбудила із, знаєте, з таким текстом, що ну, піднімайся, тобто щось відбувається дуже погане, тому що чути вибухи. Люди приходили з такою метою, розумієте, почути підтримку, слова підтримки. От якось для них легше було, коли ти кажеш про перемогу, що ми переможемо, що ми виженемо окупанта. І вже дзвінок в двері, це вже стояло на порозі люди в балаклавах. Я був шокований, я навіть не розумів, куди треба було їхати, але мені сказали, що візьміть ключі від церкви. Щоб ми не вибивали вікна, ні двері, щоб зайти там, в різні приміщення. І я вже тоді вже, думав, що, мабуть, такі обшуки будуть в храмі проводитися. І так і було. Мені сказали, що вони шукають зброю. Зайшли в кабінет люди. Ось я сидів спиною до дверей, ось і зразу з порога мені почали читати статтю, що я такий-то засуджений за такою-то статтею, пособія тероризму, ось за державними якимись там законами Російської Федерації, там, що мені там загрожує там 10 років. Мені дали написати власноруч, звернення на ім'я місцевого псевдогубернатора Балицького з проханням про те, щоб мені щоб мене депортували. Орієнтиром була просто розмітка дорожня. Ось. І далі побачив таке світло, таке мигало. Я чую, хтось говорить, якась розмова. Це були вже наші військові, ось які мене зустріли, ось і які мені допомогли вже по суті далі продовжувати шлях до Запоріжжя.